Добрий вечір всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я розповім вам казочку, яка називається «Жили собі дід та баба». Дід був старий, а баба сварлива. Доньки їхні давно пішли заміж, і жили вони удвох, та ще старий кіт. Дід любив кота, бо колись привіз його ще кошеням з двору своїх покійних батьків на спогад. І часто, дивлячись на кота, згадував свій рід та минульщину. А баба не любила кота, особливо останнім часом, бо той прихворів трохи і виглядав не дуже привабливо. А бодай ти здох, тільки й чув кіт від неї. Аж ось настала люта зима. Дід узяв кота до хати погрітися. Та не щувсь вже й коли, як баба його побила та й вигнала. Ні за що. Кіт вибіг за подвір'я і поплентав вулицею світ за очі. А сусідські баби, йдучи з базару, дивувалися і казали, куди ж то, попри такої негоди, побрів дідів кіт, адже всі знали його на кутку. А був ранок останнього дня старого року, і люди готувалися зустрічати новий рік. Кіт ішов манівцями, а з дворів навперейм дзяволіли собаки. Нарешті кіт дістався городів та, побачивши недібрану копичку старого сіна, скочив на неї. День стояв ясний та морозний. Лише сива паморось осідала з неба. Кіт скрутився в клубочок, але зігрітися не вдавалося. Хвороба і старість давалися в знаки. Він тремтів і хотів би вже повернутися додому, але образа, що побили його ні за що, не відпускала. Він був дуже чесним і порядним котом, і лише не раз колись давно поципав рибку зі столу і був битий деркачем за шкоду, а тут ні за що. І ось настав вечір, з осель потягло святковими пахощами, а опівночі у небі заполохкотіли новорічні салюти. Кіт подивився вгору, на небо, де палахкотіли яскраві вогники, що іскрилися, мов сухі дрова в печі, і йому потеплішало, і тремтіння минуло. Та й взагалі він вже не відчував своїх лап, а мороз все сильнішав, а він розпростався, як колись у діда на руках, і десь у своєму маленькому серці замуркотав свою любиму пісеньку. В очах у нього раптом так посвітлішало, наче соняшним весняним днем. Він побачив дідів садочок у цвітінні і щебетанні пташок і подумав, що заради такої чудової днини варто забути образи. І посмішка зі сльозами застигла в його очах. Вже й минули свята, а кота все нема. Дід шукав, заглядав у кожну шпарину, питав по сусідах, ходив вулицею та гукав «Киць, киць, киць!», але кіт вже не чув його. Дід розповідав про своє горе, але мало хто співчував котові, здебільш кипкували.
а злі язики подейкували, мовляв, дід на старість поїхав по курай. Та дід ще довго чекав на кота, а кіт вже на діда. Отака, мої любі хлопчики і дівчатка, сумна казочка, але в житті все трапляється, і треба зносити усі незгоди, а головне бути лагідними до своїх домашніх тварин. З вами був дід Олесь. До нових цікавих казок. Добраніч вам, любі мої.